15 вересня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 10 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136/131» і одну керовану авіаційну ракету Х-59 рашистів. On September 15, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 10 attack drones of the Shahed-136/131 type and one Kh-59 guided air missile of the Russian Nazis invaders.